Dzień dobry. Moi drodzy, kolejna literka, o której będziemy dzisiaj rozmawiać. Literka Z, proszę powtórzyć. Z. Teraz Z. Na stronie 57 są zadania. Proszę ich wykonać. A na następnej stronie są nowe słowa. Zaraz będziemy o nich rozmawiać. Uwaga. Pierwsze słowo ziarno. Proszę powtórzyć. Ziarno. Зерно. Далее. Земля. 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 Напишите тлумачение. Напишите переклад. Далее. Зима. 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 Далее. Зёва. Зёва. Зелень. Мои дорогие, смотрите. Литерка Z ма гуры тако красочки. Мои дорогие, дивіться. Літера Z має вгорі таку рисочку, так? Це означає, що це літера Z, так? Якщо бачите, обок літерки Z, літерки I, то читається власне теж Z, Z. Власне те слово. Зярно, земля, зима, зьова. Красечки нема. В словах зерно, земля, зима і зелень рисочки немає. Відіть тільки Z, I, так? То теж читається Ж, Ж. Якщо відіть Z, I, I. Зярно, земля, зима, зьова. Так, то є важне. Далі. Наступне слово. Кожлонтко. Кожлонтко. Козеня. Кожлонтко. Далі. Пойомка. Пойомка. Лісова суниця. Далее. Жеребенка. Жеребенка. Лоша. И последнее слово. Земняки. Земняки. Картопля. Картопля. Напишите тлумачение. Сейчас зачитаем текст. Увага! Nazywa się Wiejska Przygoda. Na wakacje Józio pojechał na wieś. Tam on ma kolegę Kazia i koleżankę Ruzię. Dzieci razem się bawią i pomagają babcie karmić zwierzęta. Pewnego dnia im się zgubiło żrebie. Kazio, Józio i Ruzia do późna szukali je w lesie i polu. Аж знайшли жребя на лунці, коло жрудла. Увага, зараз буду тлумачити. Війська пригода. Сільська пригода. Вьоска – село. На вакації Юзьо поїхав на вісь. На канікулах Юзьо поїхав в село. Там он ма колеги Кажа і колежанки Ружі. Там він має друга Кажа і подругу Ружю. Діти разом ще бав'ю і помагаю бабці кармити звіжента. Діти разом бавляться і помагають бабці годувати тварин. Певного дня
інше згубило жеребя. Одного дня їм згубилося лошадко. Кажу Южо і Ружа, допужна шукай. Кажу Южо і Ружа, допізна шукали, так? Лоша шукали, так? Є в лесі і полу. Їх то лошадко в лісі і в полю. Аж знайшли жребя на вонце коло жрудва. Аж знайшли лошадко в лузі біля джерела. Мої друзі, на завдання домови прошу написати завдання, яке маєте на стороні 57. І навчитися нових слів, хоча б частину, прошу. Поздравим всіх сердечно. Па!